Родичі загиблих та постраждалої в аварії вирушать до Польщі завтра до обіду. Наразі узгоджують питання щодо виготовлення їм закордонних паспортів та відкриття віз. Ми будемо сприяти виробленню паспортів, бо там є ряд людей, які не мають цих паспортів закордонних. Крім того, вироблення пришвидшить вироблення віз. Це, звичайно, займе якийсь період часу, бо тому що паспорти виробляються теж певний період часу. Я думаю, що адміністрація все зробить для того, щоб пришвидшити саме всі мероприємства, саме ж які зв'язані з цією ситуацією. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Тернопільської облдержадміністрації прийняла рішення виділити кожній родині загиблих по 10 тисяч гривень. Крім того, 10 тисяч гривень виділили на лікування жінки, яка залишилась живою після аварії і зараз перебуває в лікарні у Лодзі. 11 тисяч обласна влада виділила на дорогу перебування рідних загиблих у Польщі під час проведення слідчих дій. Автобус із родичами загиблих до місця дорожньо-транспортної пригоди у Польщі супроводжуватимуть медики та психологи Міністерства надзвичайних ситуацій.